Мешканці будинку по вулиці Квітковій 2 в Ірпені Людмилі Стєрліковій майже 80. Жінка проживає одна, адже чоловік і єдина дитина померли. Відсутність газу для жінки викликає не лише хвилювання і високий тиск. Зараз вона фактично голодує, адже зварити поїсти просто ніде. Представляєте, ми голодні ходимо. Ну як на цій плітці? І ще купили цю плітку, а на ній тільки подогріти можна, тому що вона чуть нагрівається і вона відключається зовсім. Це значить, що я перший, я собі не можу на ній приготувати. Пані Людмилі допомагає сусідка Олена Пікуза, яка також залишилася без газу, але позичила мультиварку, що працює від розетки. Обидві жінки всіляко намагаються вирішити отриману проблему, хоча у їхніх помешканнях жодних неполадок або ж боргів немає. А почалося все з квартири, в якій господарка не проживає. У цій квартирі ще 6 серпня мали замінити старий лічильник на новий. Але для цього чомусь відключили від газопостачання весь під'їзд. Люди зверталися до різних інстанцій і в місті, і в області, але все марно. Тож ми разом із мешканкою будинку Оленою Пікузою приїхали до Києво-Святошинського відділення «Київоблгазу», що знаходиться в Ірпені. Прийому граждан не проводиться. Основний вхід зачинений. Виявилося, споживачі приходять на прийом через ворота організації. Робимо спробу потрапити і ми. Але охоронець вірно боронить керівництво від людських скарг. Я вас не маю право пустити, все. Ви чекайте, пустить? Ні. А хто з нами буде вирішувати питання? Ви що? Я вам сказав те, що я сказав. Я з начальством переговорив. Мені сказали, їх нема тут. Вони виїхали. Коли Олена зрозуміла, що сьогодні не потрапить на прийом до облгазу, в неї почали здавати нерви. Нам ніхто нічим не допомагає. Тобто вони повинні якось нам допомогти, написати цю заяву, прийняти цю заяву і розглядати далі. Навіть якщо ми не можемо туди зайти, ми не претендуємо на їхні кабінети. Відтак охоронець змилостився і дозволив Олені написати заяву. Щоправда, робити це довелося на вулиці. Після цього до нас таки вийшов старший майстер з експлуатації Василь Мороз. Він пояснив, коли у квартирі встановили лічильник, газ одразу пустити не могли, оскільки падає тиск в системі. По техніці безпеки ми не можемо пускати газ, коли є падіння тиску на стояку. Тільки після всіх обстеження квартир можемо пустити газ. Коли ж газовик почув, що люди так поневіряються вже майже 2 тижні, заявив, підключити під'їзд не зможуть, поки не буде одночасно усіх мешканців квартир. Втім, згодом зізнався, для технічної перевірки це не обов'язкова умова. Проводиться перевірка на герметичність газопроводу. Якщо герметичний газопровод герметичний, це тримає все, можна пустити без когось, якщо там нема кого в квартирі, да? Но герметичний газопровод, тиск не падає. От і все. Майстер додав, що працівники служби газу уже знайшли, де стався витік палива. Він запевнив, сьогодні ввечері мешканцям Ірпінської висотки таки дадуть газ, якщо буде необхідний тиск в системі. Тож люди чекають на завершення школи виживання від Ірпінського відділення «Київоблгазу». Оксана Мосенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».